Это моя любимая тема. Я скажу непопулярну думку. В виняткових ситуаціях, коли, наприклад, от була ситуація, наприклад, Ігор Мосійчук був у лікаря, просив мене проголосувати, я мав цей гріх. Треба прийняти зміну до регламенту, щоб парламент почав працювати як ізраїльський КНЕС, щоб рішення приймалося більшістю від присутніх в залі. І тоді не буде мотивації не ходити, ви розумієте. Кнопкодавство – це наслідок. Наслідок дуже поганої дисципліни в Раді. Коли закони приймаються з порушеннями, це автоматично веде до зневаги до тих законів. Я би йшов по шляху запровадження кримінальної відповідальності за це. Кнопкодавство, я не думаю, що настільки багато, як про це пишеться, як на мене. Його не так багато, але це ганебне явище. Думаю, що ми його все одно, воно стане менше, менше і менше. Знаете, Рада уже привыкла, что в пятницу депутаты не ходят. Но уже не ходят, видите, и по вторникам, по четвергам. Сегодня достаточно важный день. Сегодня уже были принимать кодексы. Большое количество правок. В залі менше 100 депутатів. Сказати, що народний депутат – це клерк, який повинен там з 9 до 5 сидіти на місці, якщо чи постав, чи пустий порядок денний, чи є якісь більш нагальні завдання, більш термінові, я не можу. Люди приходять для того, щоб нажати кнопку і уходять. За що вони голосують, дуже багатьох не інтересує. Політика – це політика. Є різні політичні ситуації. Інколи людині потрібно бути на окрузі, інколи людині потрібно бути в генерального прокурора, там, на мітингу. Тобто це політика – це дуже динамічна історія. В принципі, починати виконувати закони потрібно з парламенту. Тут виконувати і голосувати особисто, і регламенту дотримуватися, і процедури всі витримувати, які потрібні, які визначені законом.